Дорогі брати і сестри, ми вступили у страсний тиждень. Переживаємо це вдруге в умовах пандемії. Минулого року ми були більш здивовані. Цього року більш загартовані. І економічна криза стала для нас тягарем. Що Бог робить у цій історичній та соціальній ситуації? Він бере хрест. Ісус бере хрест, тобто бере на себе тягар зла, спричиненого такою реальністю, фізичним, психологічним і насамперед духовним злом, оскільки злий дух використовує кризи, щоб посіяти недовіру, зневіру і поділ. А ми, що нам потрібно робити? Це нам показує Діва Марія, мати Ісуса, яка також є його першою ученицею. Вона пішла за своїм сином, вона взяла свою частку страждань, темряви, жаху, і пішла шляхом мук, зберігаючи в своєму серці світильник віри. З Божою благодаттю ми теж можемо здійснити це паломництво. На щоденному хресному шляху ми стикаємося з обличчями багатьох братів і сестер, які зазнають труднощів. Не будемо проходити повз них байдуже. Нехай наші серця будуть натхнені співчуттям і наближмося до них. У будь-який момент, подібно до киринеянина, можемо думати, чому саме це я, але пізніше відкриємо дар, який отримали без наших заслуг. Також молимося сьогодні за всіх жертв насильства, особливо за напади, що сталися сьогодні вранці в Індонезії перед собором Макасара. Нехай нам допомагає Богородиця, яка завжди йде перед нами шляхом віри. Ангел Господній, благостив Діві Марії. І зачала вона від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, слугиня Господня. Хай станеться мені за твоїм словом. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А слово стало тілом. І оселилося між нами. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося, просимо Тебе, Господи, дай нам через страсті та хрест воскресіння Твого Сина осягнути славу воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fideibus defunctis, пам'ятаємо про померлих, вічне спочивання даруй їм, Господи. А світло віковічне нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Ми
Господь з вами. І з духом твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Те, котре створив землю. Нехай вас благословить всемогутній Бог. Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Іде міса ест. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка. Дорогі наші телеглядачі, ми бачили, як папа дивився на часи, тому що о цій годині, перша година, це є зазвичай молитва Ангел Господній, і тому цей знак, що чи вже є перша година, дійсно бракувало, може, 5 хвилин, але тому Ангел Господній був відразу після закінчення меси. І ми також можемо наші часи наставити на Страсний тиждень, адже будемо переживати важливі події, також маємо цю нагоду з папою Франциском. Тобто нас чекає в середу, Велику середу, ще катехеза об 10:30, потім Великий четвер, меса мира об 11 годині, меса вечері Господньої з обрядом установлення Євхаристії та обмивання ніг. Потім Велика П'ятниця, меси немає, але є літургія Великої П'ятниці о 19 годині, також Хресна дорога о 10 годині, о 22. Велика Субота, Вігілія Пасхальна о 20:30 і Пасха 4 квітня, меса об 11 годині і благословення Урбі ет Орбі о 1 годині. Ці події з папою Франциском, тому слідкуйте на нашому телебаченні і на католицькому медіацентрі, буде докладніша інформація, коли будуть Євхаристії чи ці всі події з папою Франциском. Ed è la risposta alla carità, a quella carità alla quale anche l'Evangelista Marco, nella lettura della passione e morte del Signore, ci invita. Ми цю Євхаристію розпочали від процесії з пальмами і також закінчуємо Євхаристію також. І це так насправді також одне з улюблених слів папи Франциска, його понтифікату «Йти». Тому бажаємо вам, щоб дійсно йти вперед, підніматися з падінь, або якщо хтось десь може через різні рани знаходиться ще в минулому, щоб дійсно просити Господа про зцілення, щоб піднятися і йти, мати цю відвагу жити сьогоднішнім днем. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!